В уряді спростували процедуру отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. За новими правилами, тепер отримати цей статус зможуть не тільки жителі зон бойових дій, а й ті, хто постраждав від вибухів на інших підконтрольних Україні територіях. Як підкреслив міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова, ці зміни націлені на спрощення бюрократичних процедур. Посвідчення в смартфоні незабаром основним документом ветерана стане його цифровий аналог. Це передбачено законопроєктом, який минулого тижня ухвалили у парламенті. Що зміниться і як оформити цифрове посвідчення? Про це розпитаємо Руслана Приходька, заступника міністра у справах ветеранів. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, цифровий документ вже доступний? Якщо так, то от як ветерани можуть його сформувати? Яку інформацію мають для цього надати? Перш за все, на сьогоднішній день нашим міністерством разом з Міністерством цифрової трансформації, а також з державним підприємством «Дія» було реалізовано послугу посвідчення ветерана війни в «Дія». І на сьогоднішній день кожен ветеран, ветеранка, члени родини загиблого мають можливість згенерувати відповідне посвідчення наряду з іншими документами, доступними в «Дія». Для цього, якщо людина має вже відповідний статус, їй не потрібно нічого, крім того, що скачати застосунок «Дія», верифікуватись і додати серед переліку документів, нажати плюсик і обрати «Додати посвідчення ветерана». Це послуга автоматизована, далі вже відповідно відбувається генерація і обмін інформацією між державними реєстрами, на основі чого і формується відповідне посвідчення. А чи багато ветеранів вже сформували от електронний документ? На сьогоднішній день понад 300 тисяч ветеранів війни і родин загиблих вже згенерували відповідне посвідчення і користуються всіма можливостями, які на сьогоднішній день це передбачає. Формувати електронний варіант обов'язково для всіх, чи можна залишити паперовий? На сьогоднішній день кожен ветеран і ветеранка мають право і на паперовий, і на електронний. Натомість відповідними змінами ми перш за все визначили те, що першим основним посвідченням буде електронне посвідчення. Перш за все це потрібно для того, щоб після того, як відповідна комісія, яка призначає статус учасника бойових дій або, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни чи члени сім'ї загиблого, автоматично людина після цього могла вже користуватися електронним посвідченням. Натомість, якщо ми говоримо про паперове посвідчення, то завжди між прийнятим рішенням про встановлення статусу і моментом фактичного отримання такого посвідчення могло навіть декілька місяців проходити, особливо, якщо ми говоримо про діючих військовослужбовців, які отримують відповідні статуси. Тому, перш за все, це набагато оперативніше. По-друге, цим законопроєктом ми передбачили можливість того, щоб жоден державний орган не вимагав від ветерана при пред'явленні ним електронного посвідчення будь-яких додаткових документів, оскільки це є основним посвідченням, яке посвідчує відповідний статус чи учасника бойових дій, чи особи з інвалідністю, чи члена сім'ї загиблого захисника і захисниці. І що не менш важливим, на жаль, дуже багато діючих військовослужбовців, які мають статус ще за період АТО, ООС або вже повномасштабного вторгнення, приймаючи участь в бойових діях, втрачали відповідні документи, або вони пошкоджувались чи знищувались, там, коли, наприклад, там пошкоджувався форменний одяг з документами чи речі і так далі. На жаль, досить тривалий час був затребуваний для того, щоб ветеран міг можливість відновити пошкоджене посвідчення. Натомість електронне посвідчення генерується протягом 10 секунд в мобільному застосунку, що набагато пришвидшує будь-яку можливість ветерану користуватися всім, що належно йому, як ветеранові безпосередньо. Скажіть, будь ласка, яка інформація буде внесена от цей електронне посвідчення? По-перше, це персональні дані людини. По-друге, серія, номер відповідного посвідчення. І, що є максимально важливим, пункт і стаття, відповідно до якої людині встановлено статус. Адже саме органи місцевого самоврядування відповідно до таких пунктів визначають право на отримання тієї чи іншої підтримки. До прикладу, пунктом і статтею розмежовується статус учасника бойових дій за період війни в Афганістані, наприклад, з періодом вже російсько-української війни. Тому, відповідно, такі відомості зазначені в електронному посвідченні. Більше того,
є опція повної інформації. І що максимально важливо, електронне посвідчення – це не тільки носій самопідтвердження статусу, а й можливість користування послугами, які передбачені для дієшерінгу. Тобто, якщо ветеран звернеться з електронним посвідченням, той самий центр надання адміністративних послуг, який на сьогоднішній день надає величезну кількість різних послуг ветеранам війни і родинам загиблих, він зможе, не роблячи будь-яких ксерокопій, там, додаткових довідок чи ще чогось, просто шляхом сканування відповідного QR-коду, читати відповідну інформацію і подати. Тобто електронне посвідчення стає одним з елементів цілої екосистеми цифрових рішень. І на сьогодні всі послуги, які надаються ветеранам війни, родинам загиблих і особам з інвалідністю внаслідок війни, всі вони супроводжуються тими чи іншими електронними сервісами. Тому на сьогодні це дуже важливе рішення, і воно дасть можливість набагато оперативніше надавати послуги, підтверджувати статуси і забезпечувати всім необхідним наших захисників і захисниць і родини полеглих героїв. Пане Руслане, а щодо того, чи можуть ветерани бути впевнені, що інформація, вона не попаде в якісь сірі бази, і ті, хто будуть перевіряти, що це дійсно військове посвідчення, що воно не підроблене, от як це буде перевірятися? Перш за все, зазначу, що всі електронні сервіси, які пов'язані з використанням відомостей ветерана війни, вони повністю підлягають всім необхідним системам комплексного захисту інформації. Це перше. І перебувають на контролі всіх державних установ. А зараз, пане Руслане, вибачте, зараз починається прес-конференція Володимира Зеленського в